Овен. Сьогодні важливо дотримуватися принципів в роботі. Прекрасний час, щоб показати свої організаторські здібності. Тим не менш, не час робити поспішні висновки. Будь-які спроби з вашого боку, як у професійній сфері, так і в особистому житті, увінчаються успіхом. Тілець. Ваше завзяття в просуванні кар'єрними сходами буде виправдано. Ви отримаєте нагороду за всю свою важку працю. Проте сьогодні вам необхідно докласти чимало зусиль, щоб довести всю роботу до кінця. Зверніть увагу на нові технологічні розробки, які суттєво спростять вашу працю. Близнюки. Сьогодні варто зосередитись на загальній картині, що відбувається. Не втрачайте час на незначні деталі. У зв'язку з обмеженням тимчасових рамок ви прискорите процес завершення проєкту. Рак. Обговоріть важливі моменти зі співробітниками і начальством. З'являться нові плани, які допоможуть вам у розвитку бізнесу. Проявіть сміливість і наполегливість. Додаткова перевірка допоможе уникнути можливих ризиків. Лев. Сьогодні зміни в енергетичних потоках роблять вас некерованими. Виникне ситуація, яка стане причиною непередбачених затримок. Вам вкрай необхідний самоконтроль. В очікування вказівок або допомоги не пропустіть можливість розібратися з іншими справами, які принесуть позитивний результат. Вірите чи ні, але вам під силу надихнути будь-кого. Діва. Сьогодні, вірогідно, несподівані зміни. А ви опинитесь в самому центрі подій, про які можна буде згодом написати цілу книгу. Терези. Поставте перед собою короткострокові цілі, так буде легше діяти до більш серйозних. Сьогодні справи в бізнесі будуть розвиватися повільно і поступово, однак спілкування і взаємодія з покупцями допоможе прискорити процес. Скорпіон. Постарайтеся з'ясувати, як оптимально підійти до організації проєктів. Простої думки на даний момент недостатньо, авторитетність і факти набагато більш переконливі чинники. Самопочуття буде на висоті, дружба стане для вас джерелом позитивних емоцій, і ваша популярність значно зросте. Все це позитивно вплине на ослаблення негативної напруги в стосунках або на труднощі в фінансових справах. Стрілець. Сьогодні необхідна чіткість в справах і висловлюваннях. Перевірте і майбутні інвестиції, які збоку здаються занадто хорошими, щоб бути правдою. Вас чекають нові досягнення, особисті цілі проясняться і вам не важко буде розібрати точний напрям для їх досягнення. У вас з'являться кілька варіантів додаткової роботи, в той час як оточуючі будуть лише на півдорозі до досягнення поставлених завдань. Козиріг. Сьогодні ваші емоції затьмарять здоровий глузд, що стане перешкодою у прийнятті будь-якого важливого рішення. Як би там не було, вам необхідно обговорити всі свої ідеї. Тільки таким чином ви зможете до кінця їх зрозуміти, що допоможе скласти план, який вам знадобиться вже незабаром. Будьте обережні, ймовірні різкі зміни настрою. Водолій. Якщо за своєю суттю ви гнучка і піддатлива людина, то сьогодні день не принесе вам зайвих клопотів. Але якщо ви непохитні і самовпевнені, проблем не уникнути. Використовуйте цей час, щоб звільнитися від непродуктивних звичок. Відносини з співробітниками налагодяться, якщо перш ніж відповісти, ви уважно вивчите ситуацію. Риби. Сьогодні можна не хвилюватися про незавершені справи. Найчастіше ваш графік переповнений різними завданнями. Але зараз ви, не поспішаючи, можете викреслити парочку незапланованих заходів зі списку. У будь-якій складній ситуації використовуйте почуття гумору. Це був астрологічний прогноз. Бережіть себе, на все добре!